Області України потерпають від атак ворога, і одна з таких, де тривога лунає регулярно, це Запоріжжя. Про ситуацію в місті та районі поговоримо зараз з Олегом Буряком, головою Запорізької районної військової адміністрації. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас. Пане Олеже, ви чуєте нас? Добре. Добрий ранок. Добрий ранок, ви мене чуєте? Так, дуже добре чуємо, ви в ефірі. Добре. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на ранок, як минула ніч? Сьогодні у нас ніч була спокійною, але вчора та позавчора у нас спочатку була обстріляна територіальна громада Камишевакська, і там була повністю зруйнована у нас гімназія. Це була повністю до війни реконструйована гімназія. Там були і мультимедійні комплекси, і комп'ютерні класи, і зроблена термоізоляція. І також уже в останній момент там навіть стояли теплові насоси для обігріву цієї школи. І таку школу дуже гарно нас зруйнували. Порядка 700 дітей навчались в цієї школі. А в прошлу ніч у нас Кушугумську громаду обстріляли. Там у нас було три прильоти ракет С-300. Постраждало порядка 12 будинків. І також постраждала гімназія, спортивний зал. Вибиті були вікна, двері. У будинків постраждали вікна та криші. Дахи, і один будинок повністю зруйнований. Постраждалих серед людей, населення немає. Скажіть, будь ласка, постраждалих серед населення немає, це супер добра новина. Яким чином влада дбає про безпеку жителів району, області, міста Запоріжжя? Чи в належному стані укриття, от нещодавно по всій країні була перевірка? Да, по всій країні була перевірка, і також була і в Запорізькому районі. По Запорізькому району, по сільській місцевості, там у нас добрі такі показники. Але в місті Запоріжжі була перевірка і виявила деякі недоліки, які зараз місцева влада, виконком Запоріжжя, намагається устранити. І у нас зараз по місту Запоріжжя десь приблизно 900 підготовлених міст укриття для людей по всьому місту Запоріжжя. І ми відпрацьовуємо і намагаємося ще більше побільшити кількість і якість цих приміщень для того, щоб у людей була можливість там близько до своєї квартири або будинку сховатись і не зазнати якісь поранень. Пане Олеже, найактуальніше питання, звісно, не дорівнює нулю ймовірність теракту на ЗАЕС. Яким чином влада підготувалася до можливої небезпеки? Розкажіть, будь ласка, прошу. Ну, на самом деле ми вже цілий рік до цього готуємось. У нас є план, який ми відпрацьовуємо і проводимо як локальні навчання, так і масштабні навчання. Ми перший раз навчання проводили в прошлому році, влітку, а зараз, на прошлому тижні, у нас такі були три дні подряд, вівторок, середу і в четвер. В четвер були такі остаточні там масштабні навчання. Що ми відпрацьовували? По-перше, ми відпрацьовували 30- і 50-кілометрову зону забруднення Запорізького району. 30-кілометрову зону у нас попадає Білінківська територіальна громада, а 50-кілометрову зону у нас попадає Білінківська, Долинська, Широківська і частково місто Запоріжжя – це Харківський та Дніпровський райони. Буде десь приблизно там до 150 тисяч людей, які потрібно буде евакуювати із цих зон.
Ми створювали пункти збору, пункти евакуації, декомісіонні пункти, на яких будуть людей, яких будуть вивозити з цих територій. Ми будемо пропускати через такі, знаєте, ворота, щоб мити людей, автівки. Якщо буде заражена одяг, то потрібно буде міняти людям одяг, мити цим автівки, мити людей. І потім вже відправляти далі на евакуацію, щоб вони рухали в сторону, ну, подальше від епіцентру вибросу. Продумували елементи їжі, води, надання медичної допомоги, регістрації всіх цих людей, розподілення потоків, щоб правий берег рухався своєю колоною і своїми путями, шляхами, щоб лівий берег рухався своїми шляхами на виїзд. Відпрацьовували взаємодію з гідроміцентром, щоб відслідковувати, в якому напрямку йде вітер, і таким чином, щоб рух людей не пересікався з потоком цього вітру. Ну, там дуже багато таких різноманітних заходів, які ми робили для того, щоб виявити, де у нас є слабкі міста, відпрацьовувати це після, от ми розбирали в п'ятницю і потім вже в понеділок розбирали, що у нас є слабкими містами, де у нас посилити, як взаємодіяти з поліцією більш ретельно, з ДСНС більш ретельно, з лікарями, як будуть відпрацьовувати психологічний стан і як люди будуть от, в цей час, коли ну, дуже всім буде страшно, як вони будуть себе, ну, яка буде у них поведінка, які будуть у них можливі там емоційні прийняття рішення і як нам, як влади, скоригувати ці надзвичайних ситуаціях, скоригувати ці рішення. І щоб вони в тому плані, який ми розробляємо, щоб вони все робили так, щоб згодно нашого плану, і таким чином ми могли би більше людей евакуати, якщо буде там більше, ніж 150 тисяч. Угу. Пане Олеже, ви так реалістично і докладно все розказали, що, думаю, я зроблю нотатку для всіх, можливо, для тих, хто щойно приєднався до марафону, що ми з паном Олегом говоримо про навчання на випадок. Ну і, до речі, хочу одразу запитати. Перше, знаєте, я так би ще на що би обратив вашу увагу. Потрібно прийняти таке рішення. Якщо людина, яка почула, коли буде тривога, щоб вона зрозуміла, з якого моменту вона почула. Якщо вона там, грубо, це пройшло в два часа ночі, а проснувся, прокинувся і бачить, що вже 6 або 7, потрібно спочатку подивитися, куди йде вітер, який напрямок. Щоб, якщо у нього буде паніка, щоб він не вискочив на вулицю, а в цей час облако, мабуть, в це місце вже прийшло, то тоді йому потрібно не евакуюватися, а йому потрібно закрити всі окна, всі двері, закрити вентиляційні відсіки, щоб у людини була вода питна, їжа була. Якщо є можливість, щоб він своїм родичем або нам зателефонував там на 101, на 102, на 103, щоб він зателефонував і сказав, що я там такий-то закрився в квартирі, тому що я не евакуюваюсь. Ну, щоб у нас була інформація про цих людей, що вони залишаються вдома, вони закупорились в своїй квартирі або в домі, і далі вони нікуди не рухаються. Ми будемо тоді розуміти, що у нас от така кількість людей залишилась на місці. І ми можемо це контролювати, тому що нам потрібно розуміти, скільки евакуюється, скільки залишається в місті. І ми, як влада, мали би більше можливості їм допомогти і знати, і дбати про цих людей. Пане Олеже, я вам дуже дякую. Ви дуже докладно це розповіли, і я думаю, що це надкорисно. А це Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, був у нас на зв'язку.